Глибочина святкує, Глибочина фестивалить. На центральному майдані районного центру Глибока зібралося від 2 до 3 тисяч людей. Приїхали вони з навколишніх сіл Глибоцького району, а також із Новоселицького та Герцаївського районів. Фестиваль у Глибокій вже відбувається більше 20 років, але він мав статус раніше районного фестивалю. Зараз цей фестиваль «Маланок» вже називається регіональним через те, що на нього приїжджають, щоб взяти участь маланкарі із інших районів Буковини. Урс, медведь, медведь, медведь. Це стража царя. У нас є задній цар, ми один колектив. Це стража царя. Привітали усіх учасників «Маланок», а також людей, які прийшли на центральний майдан, керівництво району та області. Зокрема, першим привітав усіх маланкарів голова Чернівецької обласної ради Михайло Ганічеро, генеральний консул Румунії у Чернівцях Елеонора Молдован. Я вперше як генеральний консул беру в офіційному порядку участь в цих заходах. І можу, запевняю вас, що я вражена тим, що збереглось тут на Буковині, тут на Україні. З офіційно запрошених гостей на Глибоцькому регіональному фестивалі «Маланок» присутні представники Румунії. Це Костянтин Мокрей, віце-примар міста Сірета, Костянтин Чорнодоля, примар комуни Кіндешти. А також є гості із Тернопільської та Хмельницької областей. Зокрема, з Хмельниччини приїхав мер Кам'янця-Подільського із своєю родиною, а також керівництво Борщівського району Тернопілля. Дружбу не дарують, і треба зробити. Я дякую тому, що мені такі друзі, які розуміють, які святкують сьогодні з нами. В місцевому будинку культури учасникам колективів організували гарячий чай, каву, бутерброди. І призовий фонд цього фестивалю складає 15 тисяч гривень. Вони попадуть тим, хто стане переможцями, займе перші 3 місця у 3 номінаціях. Перша номінація – це коляда, друга номінація – маланка і третя номінація – перевірія. У третій номінації також журі буде оцінювати, як прикрашені транспорт, автомобілі, на яких приїхали маланкувальники із сіл. Зокрема, ось ви бачите цей червоний москвич, він практично виїжджає тільки одного разу на рік, саме у день маланки, щоб долучитися до загальної колони. Власне, це колона із села Молодія. Цьому москвичу вже немало небагато 60 років. Він ще у хорошому технічному стані. Глибоці від хати до хати. На щастя, на здоров'я, на добро. Шановні глибочани, поважні гості, Христос народився! Хай щастить усім і всюди, і завжди, в усьому,
Гарний настрій усіх буде на Майдані цьому. Доброго дня усім присутнім. Москвич, там що там? Мерседес пише. Те, що пише, це таке. Їди сама чи ні? Так, їди, все нормально, як но. А де вона стояла? В кого десь? В стодолі чи що? Ні, у нас. Де вона стояла? В гаражі от нашого сусіда. Взяли в оренду. А це звідки ваша мала? Шахран. А які у вас герої? Про що ви розказуєте? Будете розказувати? Це у вас рапа є. От ви хто? Хто ви є? Брежнєв чи медсестра, чи хто ви є? Головний лікар. Хто? Головний лікар. Чого? Головний лікар. Глибоцький лікар? Ні, Чернівецький. Хто? Чернівецький. Ага. А кого ви лічите? Людей. Болієте Ківчу, владу, кого ви лічите? Всі, люби. Бідних, владу, всі. А ну, як це заводить? Воно покажіть. Я не виводить. Що це? О, Марик, нема бензина, ми витягнули вниз. Все нормально. Чилипучкавай! У турі зашиялавай! Естай урсутім падурай! Кила призми, кила мурай! Мур! Запарав шибе і апай! Шука каплай давай, шифа кутила жалавай, я достав, да шино моривай. Ah!
Bei Uni nun Kapp in Piene, der Bein Mutsche der Avere, Kasse zu Freitag hatte, weil ich jetzt was kann in der Parte, was hat die Info zu Antwort, weil er um uns schief nach Wurz Rikusch, noch zu den Avere. Auch zu sie, was er dem Dau, noch das Sibur zum Mundschau, der Rekore in mein Binde, weil ich sei mein Vater, Yeah.